ефірі «Лайв-студія». Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Департамент охорони здоров'я ОВА отримав дороговартісний препарат «Спінраза» від Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Препарат передали для цільового використання до Одеської обласної дитячої клінічної лікарні. Про сам препарат і інші подробиці запитаємо в спікера, яка долучається онлайн, Оксана Рукунець-Сорочан, заступник директора Департаменту охорони здоров'я, перепрошую, ОВА, з нами на зв'язку. Оксано, вітаю вас і вдячна, що ви з нами. Вітаю глядачі, вас також вітаю. У нас є дуже гарна новина. Вчора Одеський регіон отримав гуманітарну допомогу з Міністерства охорони здоров'я, з Центру громадського здоров'я МОЗ України. Ми отримали 15 флаконів лікарського засобу «Спінрази» для лікування хворих дітей і дорослих, які хворіють на смак. На сьогоднішній день в області у нас 26 осіб. Це і дорослі, і діти, які офіційно зареєстровані в реєстрі по статистиці, які мають спинальну м'язову атрофію. Якщо говорити коротко, то це незвична форма СМА. Основною особливістю даного захворювання є те, що це дефектура, яка генетичний дефект, який може виявлятися зразу після народження дитини або формуватися в підлітковому її віці, коли вона переходить в перехідний період. Є три форми: перша, друга і третя. Найважча – це перша форма, друга і третя. Вона більш легкіша форма, проявляється здебільшого у дітей в ранньому етапі тим, що вони починають відставати в розвитку. В моторному розвитку вони пізно починають сидіти, у них починається спинальна м'язова дистрофія, це м'язова слабість. Ці діти погано дихають, є проблеми з диханням, тому що погано працюють м'язи, які повинні акумулювати грудну клітину на вдох і на видих. Перші клінічні симптоми, коли звертається мама, якщо генетик не консультував під час вагітності дану жінку, а вже потім звертається з яскравими клінічними симптомами, вона говорить про те, що дитина вяла, динамічна, безучасна, і дитина, яка погано їсть, погано сидить, запізнюється в розвитку. Не відповідає розвиток у вікових категоріях – 3 місяці, 4, 5 та інше. Найбільше ті батьки звертаються до невропатологів, звертаються до ортопедів, тому що, якщо ми говоримо про другий, третій тип, то дитина починає страждати сколіозом за рахунок того, що м'язи вони не держать основних хребет. Тому Департамент охорони здоров'я декілька разів були пропозиції до громадських організацій, до волонтерів, пропозиції про те, що потрібно забезпечити населення Одеського регіону, тому що це непідйомний вартість даного препарату, являється непідйомна як для бюджету обласного, так і місцевого органів виконавчої влади. Ні один із бюджетів, які ми розпорядниками коштів, не може потягнути дані лікарські засоби. Один флакон «Спінрази» коштує близько, трошки більше, ніж 300 тисяч гривень. На курс лікування кожної дитини потрібно 4 або 5 флаконів. Це визначає лікар індивідуально. Вводиться один раз в 4 місяці безпосередньо в спинний мозок, робиться спинальна функція. Тому особливості є введення і особливості спостереження даної дитини. Обов'язково потрібно спинразу вводити лікувальному закладу під наглядом невролога і лікуючого лікаря для того, щоб своєчасно, по-перше, супроводжувати і, по-друге, координувати введення і вже далі специфіку лишення захворювання. Спінраза дає, в цьому її ефект, тому що вона дає білок, в складі якої, даного лікарського засобу, в складі є білок, який перекриває генний дефект. І дитина, яка отримала курс лікування, вона повністю починає повертати свій звичайний ритм життя, вона починає відповідати віковим характеристикам своїх однолітків, вона починає наверстувати всі ті прогалини в розвитку психоемоційному, соматичному, і моторному і та іншим. Тобто м'язова дистонія, слабість м'язової системи повністю зникає. Як буде розподілений цей препарат «Спінраза» і хто його отримує, так як ви передали на обласну лікарню, то хто з діток отримає? Ми даний лікарський засіб передали на дитячу обласну клінічну лікарню. Далі там у нас працює комісійно декілька членів комісії, ми залучаємо неврологів, які будуть визначати перелік дітей,
які потребують лікування з тим разом. По-перше, не всі діти потребують, не всім дітям назначено вохмадетів лікування залишньої форми по локальному протоколу саме даним лікарським засобом. Є частина дітей, які отримують різдіплан сиропок з самого народження, тому вони закінчують свій курс. Діти, які не почали курс або їм рекомендована конкретна спінраза, вони почнуть уже курс найближчим часом. У нас по заявку ми дали на трьох дітей, і три дитини отримали лікарські засоби за спінразу. Тобто повністю ми покриваємо троє дітей. Дитяча клінічна лікарня, тому що саме в реанімаційному відділенні на базі, де працюють неврологи профільні, і де є медик-генетик, який супроводжує дану сім'ю і дану дитину. Даний лікарський засіб вводиться під їх контролем і їх супроводом. Оксано, скажіть, наскільки вдається покривати потреби, якщо будуть, наприклад, нові заявки від батьків, так, які не зможуть самотужки купити такий дороговартісний препарат? Дивіться, їм підбирається, не якщо препарат рекомендований, але, допустимо, якщо у нас діагностована генетичний дефект, є хромосомні порушення, то лікарі зразу призначають лікарські засоби, і діти не залишаються без лікування. Вони отримують різдіплан, сиропах, інші лікарські засоби, які є доступності, відповідають локальним протоколам і є наявність для лікування на території України. Тим разом ми отримали перше на сьогоднішній день нашу область. І можливість тим дітям пройти безкоштовне лікування – це також ексклюзивна можливість. Ми маємо велику надію, що дана отримання гуманітарної допомоги в форматі спінрази стане доброю звичкою, і ми будемо кожного року по заявці отримувати дані лікарські засоби. Наразі певна категорія дітей вже покривається, ми допомагаємо їм. Інші діти у нас зараз ми вирішуємо питання щодо лікування за кордоном, перенаправлення їх за рахунок Міністерства охорони здоров'я, отримання профільного лікування за рахунок міжнародних організацій в інших країнах світу. І окремо про Так, будь ласка, ви не договорили. Я хочу просто звернутися до батьків. Особлива проблема, якщо ми говоримо про своєчасне виявлення генетичного дефекту в дитини, і якщо не спрацювали медики або генетик, який рекомендував генетичне обстеження матері або повний курс там певних біохімічних аналізів пройти, і вони показали якісь зміни, то зрозуміло, що дану вагітність підхоплює генетик і супроводжує вже до народження. Але є багато випадків, які зв'язані з війною, з переїздами батьків, з зміною локації постійного місця проживання, пошуки роботи та інше, де не така, скажімо так, увага до вагітності, не такий моніторинг загального стану жінки. Тому прогнозує департамент охорони, що можливо буде збільшення даних симптомів захворювань у нашого населення. Тому велике прохання, звичайно, поставлений діагноз дає можливість звичайно розпочати лікування і повернути дитині і сім'ї звичайний образ життя. Для цього потрібно просто звертати більшу увагу на дитину, яку ви народили, дивитися за тим, як вона розвивається, як вона харчується, як вона сидить, відповідає, чи вона віковим особливостям її розвитку. І при перших змінах або перших настороженості, які виникає в матері, обов'язково звернутися до лікаря-невропатолога для того, щоб він проконсультував і визначив, чи це просто там вікові зміни, які там адаптаційного характеру, що дитина просто запізненням розвивається, не готова там своєчасно сісти там чи інші моменти, чи це є початок генетичних порушень. Якщо ми будемо своєчасно прогнозувати, а в декількох випадках виявляти, своєчасно розпочинати курс лікування, то і ми зможемо обійтися іншими більш дешевими лікарськими засобами, не такими, як спінраза, зможемо повернути щасливе життя нашим дітям і безперебутне життя для сім'ї, яка насолоджується своїм чадом, а не вимушена шукати порятунку, вимушена шукати шляхи вирішення своїх проблем. Ще окремо хочу, щоб ви уточнили, який медичний супровід сьогодні надається пацієнтам зі СМА на Одещині? Всі пацієнти, яким встановлений діагноз СМА, ми просто даний діагноз встановлюється на базі наукових інститутів в Києві. І вони повертаються вже з конкретним заключенням до нашого генетика. Генетики, які отримують заключення з медичних наукових центрів, ведуть реєстр таких хворих і супроводжують разом з сімейним лікарем. Ні одна дитина, яка має діагностичне підтвердження хромосомного дефекту, не повернулася з Києва без обліку і супроводження.
Вони постійно оглядаються, постійно моніторяться і визначається ефективність лікування, яке їм призначили на національному рівні. Вони отримують спеціалізоване лікування і про зміни, ефекти, дотягнені результати ремісії інформуються в експертний центр на Міністерство охорони здоров'я. У нас є національний медичний центр «Ахмадіт», який опікується і веде таких дітей. Ми просто далі супроводжуємо на нашому обласному рівні і контролюємо правильність введення препаратів, правильність використання препаратів і позитивні там чи зміни, чи відхилення. І далі ми супроводжуємо обов'язково з експертами, мозовцями і з іншими експертами четвертого рівня надання медичних допомог. І наостанок про СМА першого типу, про найважчий перебіг хвороби. Так, скільки дітей, можливо, знаєте, в Україні або на Одещині чекають на цей найдорожчий укол Золген СМА? Чи є у нас такі дітки? Спочатку війни у нас було таких дітей більше, чим 5. Ми їх відправили за кордон на лікування. Наразі діти, які по прямому показанню, яким підходить і потрібна спінраза, ми їх чітко знаємо. Саме для цих 3 дітей ми оформлювали заявку на Міністерство охорони здоров'я. І вчора ми отримали гуманітарну допомогу саме під 3 дитини, які підлягають використанню даного препарату. Ті інші діти, які можуть використовувати препарат або його потребують, знаходяться наразі за кордоном. Дуже дякую за вичерпні відповіді. Вдячна, що знайшли час, долучились до ефіру. Оксана Рукунець-Сорочан була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.